Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Говорити зараз будемо, як я і обіцяла, про українське небо, зокрема про наслідки удару рашистів по аеродрому Миргорода і удар-відповідь від України. На прямий зв'язок зі студією виходить Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, добрий день, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Розпочнемо ми із Миргорода. Напередодні кілька російських телеграм-каналів повідомили, що нібито окупантам вдалося уразити аеродром у Миргороді і знищити кілька українських літаків. Різні цифри називалися. Найбільшу, яку я бачила, 6 машин. Оглядачі профільного американського порталу The War Zone кажуть, цю цифру перевірити і підтвердити не можуть. А на відео видно імовірне ураження одного літака. Що ви думаєте про цю ворожу атаку і якими можуть бути її наслідки? Давайте, мабуть, спочатку проаналізуємо червень місяць, скільки було завдано ударів ракетних по території України. І тут слід зауважити, що було нанесено близько 6 ударів масованих ракетами. І більшість ударів приходили саме по аеродромах, які знаходяться на Західній Україні. Було нанесено близько 14 ударів шахедами. Це теж спроба була проникнути по більшості аеродромах, на яких можуть базуватися українська авіація. Загалом ворог застосував близько понад 300 шахедів, близько 50 ракет Х-101 і 7 кінжалів. Це вже не включаючи статистику, наприклад, використання балістичних ракет по прифронтовій, по прикордонню. Тобто ми бачимо, що ворог активно протягом місяця застосовував ракети малої і середньої дальності класу Х-58, Х-59. Наприклад, для Х-59, Х-69, перепрошую, для нанесення ударів по прикордонню, по прикордонних аеродромах. І тут слід зауважити, що при всій цій навалі це перший випадок за довгий час, коли вони спромоглись уразити якусь ціль на аеродромі українському. Тут слушно було б зауважити, що треба все ж таки дослуховуватися до офіційних джерел щодо інформації можливого ураження. І знов таки, повертаючись до інформації, що саме було уражено безпосередньо на аеродромі Миргород, є питання щодо можливого ураження літаків, але це може бути або макет, або може недіючі літаки, які стояли довгий час або передислоковувалися саме для таких рішень, для того, щоб ворог міг, так би мовити, цілити по макетах або уявних бойових цілях. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про застосування Росією по ударах по аеродромах, доволі велика кількість ударів було зупинено із нашими силами протиповітряної оборони. До речі, сьогодні сил протиповітряної оборони Збройних сил України сьогодні професійне свято, і слід зазначити, подякувати їм за їхню професійну роботу і те, як вони захищають наш повітряний простір. Тому знов таки, давайте не слухати російську пропаганду, яка буде зараз активно стрибати на радощах, розповідати, що вони там знищили 18 винищувачів, чи то вже F-16, чи то F-35, але тим не менше, знов таки, слід прислуховуватися до офіційних джерел і зрозуміти, що з такою навалою, якою Росія щомісяця б'є по аеродромах, по інфраструктурах, долучених до авіації України, ми умудряємося, так би мовити, не втрачати велику кількість авіації. На відміну від Росії, давайте повернемось, наприклад, до тої статистики, що, наприклад, за цей рік Росія втратила понад 30 літаків, і надсучасний Су-57 на аеродромі, і в Морозовську велика кількість Су-34, і Таганрог, авіабаза по ремонту і обслуговуванню і модернізації літаків А-50. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що існує певна проблематика, але це війна, і це, звісно, що будуть удари по аеродромах. Але, як бачимо, порівняність, наприклад, втрат у ворога набагато більше, і все ж таки ми набагато краще захищаємо наш аеродром. Я чула скептичні такі слова, да? 30 літаків не так і багато, насправді багато, правда ж? Прокоментуйте, будь ласка, цю цифру. Тут слід зауважити не про кількість, а про саму класифікацію літаків. 2 літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто тут знов-таки треба не забувати, що до цього 2 літаки було пошкоджене. Це доволі потужна така сила, яка використовувалася росіянами для моніторингу повітряного простору України. Знов-таки літак Ту-22М3, стратегічна авіація, той літак, який виконує задачі для несення, наприклад, ядерної зброї.
До речі, Росія другий раз за весь час втрачає під час бойових дій такий тип літака. Перший раз було під час грузино-російської війни. Зараз ми бачимо, було вже під час російсько-української війни. Велика кількість Су-34. Тут теж слушно зауважити, що російський надсучасний, як вони називають, Су-34, нищиться з такою ж швидкістю, як і старий радянський Су-25. Тобто ми кажемо про те, що все ж таки є певна проблематика і переоцінка тактико-технічних характеристик цих літаків. Зрозуміло, що в Росії їх набагато більше, і вони їх намагаються активніше використовувати, але тим не менш слід зауважити, що втрата 30 літаків, порівнянні того, що в принципі Росія не може будувати більше 60 літаків на рік тактичної авіації, це показник. Стратегічні літаки Росія взагалі не будує. І є певна проблематика з літаками транспортної авіації, з літаками на кшталт А-50, які теж вони не можуть будувати зараз. Ну, то, до речі, повертаючись до удару по Миргороду і тамтешньому аеродрому, народні авіаексперти виступають на нашому сайті, запитують, а чому літаки не підняли у повітря, розуміючи, що от відбувається така атака, або ось-ось має відбутися атака. До речі, повітряні сили України попереджали про можливість, вирогідність таких атак. Ну, давайте повернемося до того, що насправді всі літаки бойові, які залучені до проведення яких-либо бойових операцій, під час повітряної тривоги злітають, підіймаються в повітряний простір, виходять в зону ураження. І частина захищає ці ж самі аеродроми, а частина наприклад, передислоковується на інший аеродром. Тому знов-таки, повертаючись до основного питання, що саме було уражено, ми розуміємо, що, скоріш за все, це був або макет, або недіючий літак, який певний час стоїть на аеродромі. Тому що треба не забувати, що в Україні є літаки, які не експлуатуються з огляду на закінчення ресурсу або на можливості ремонтувати його, і тому вони стоять як відкрита мішень. Знов-таки, повертаючись до основного питання, ми бачимо, що ці літаки стоять просто неба, тобто є розуміння, що відкрита мішень для ворожих ударів. Колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат відреагував на заяви російських пропагандистів по удар РФ по аеродрому в Миргороді. Каже, наші люди на місцях намагаються уберегти те, що є, і завдати удару у відповідь. Не буду деталізувати, якими неймовірними зусиллями це робиться. Це війна і, на жаль, не без втрат техніки. Так сказав Юрій Ігнат. Скажіть, а дійсно, що зараз можна зробити для захисту українських аеродромів? Ну, звісно, не видаваючи якісь таємниці. Ну, знов-таки, давайте, мабуть, почнемо з того, що Нідерланди вчора оприлюднили лист, в якому зазначили, що вони вже готові передати 24 літаки. В принципі, питання щодо захисту наших аеродромів зараз, мабуть, в інформаційному полі буде дуже актуально обговорюватися. Я би звернув увагу, що, в принципі, є зараз інформація щодо передачі Україні систем протиповітряної оборони з боку деяких країн західних партнерів. І є розмова щодо передачі 8 систем протиповітряної оборони, які раніше виконували певні місії в Ізраїлі. Знов таки тут слід зауважити на випередження, щоб експертне середовище, яке буде про це говорити, слід зауважити, що ці системи протиповітряної оборони спочатку будуть отримані Сполученими Штатами, де пройдуть певну перевірку, можливу модернізацію, а потім будуть вже відправлені до України. Тобто ми кажемо про те, що є потреба в сильному посиленні наших сил протиповітряної оборони. І як і зазначалося раніше, кількість таких систем, як Петріот або сам ті, нам потрібно приблизно від 7 до 25 одиниць. Це ми кажемо про комплекси. І знов-таки ці великі комплекси повинні бути захищені ще малими комплексами протиповітряної оборони, малої або середньої дальності, на кшталт ХАВК, або там інші якісь можливі навіть модернізовані старі радянські, поєднані з американськими ракетами, системи Франксам. Тому, в принципі, є потреба в збільшенні систем протидії і систем виявлення. Ми бачимо, що передаються французами система, вже друга система Groundmaster 200, яка забезпечує радіолокацію виявлення повітряних цілей. Тому, в принципі, є питання вирішується щодо захисту повітряного простору і посилення можливості захисту аеродромів, на яких будуть базуватися літаки F-16. Безумовно, в цьому випадку частина літаків будуть використовувати, наприклад, тактику зльоту під час повітряної загрози, частина буде передислоковуватися, частина буде закривати повітряний простір, захищаючи від можливих атак.
Звісно, що є очікування і також літаків дальнього радіолокаційного виявлення САП, які суттєво посилять наші можливості. В даному випадку ми зможемо робити варіант керування всіма наземними системами протиповітряної оборони і повітряними системами протиповітряної оборони літаками F-16 за рахунок радіолокації цих літаків і передачі цілі вказівки на певні системи наземні, які будуть стояти на окремих напрямках для того, щоб знищувати повітряні цілі. Тому, в принципі, зараз іде підготовка, і ми бачимо доволі такі амбітні пропозиції з боку західних партнерів і розмови щодо посилення системи сил протиповітряної оборони. Тому слід все ж таки дочекатися, і все ж таки, я думаю, що головною задачею зараз, окрім того, що ми просто посилюємо сили протиповітряної оборони, треба почати активне спілкування з нашими західними партнерами про створення єдиної системи протиповітряної оборони в Європі. Тому що на відміну від систем протиповітряної оборони в Європі, які зараз базуються, і, наприклад, ті ж самі польські літаки злітають під час повітряних тривог на території України, Україна більше може надати фахової допомоги і допомогти нашим західним партнерам навчитися працювати і правильно знищувати повітряні цілі, тому що все ж таки у нас більше досвіду і війни з Російською Федерацією. Щодо СААБів, ми говорили, здається, з вами в нашому минулому ефірі. Це Швеція, і вже зараз є така інформація, що дійсно шведи готові нам передати ці машини. Ось бачу я інформацію про те, що вибухи пролунали у Курську сьогодні на території Російської Федерації, і прийшлися вони на авіаційно-технічну базу. За супутниковими знімками видно, що на ній розташована велика кількість автотехніки, яка якраз обслуговує авіацію. Скажіть, чи можна цей удар сприймати як така своєрідна відповідь ударові по Миргороду? Я би не рахував би, наприклад, там якісь відповіді, протидії, тому що насправді за цей рік велика кількість операцій, проведених силами оборони разом з розвідкою, разом з Службою безпеки України, призвели до того, що Росія втратила велику кількість дуже важливих об'єктів і безпосередньо в класі військового знаряддя. Тут ми кажемо про аеродром Морозовськ, ми кажемо про аеродром Ахтюбінськ. Давайте згадаємо, скільки було ударів по тимчасово окупованому Криму, аеродрому Джанкою або Більбеку. До речі, Більбек був показове знищення 2 літаків МіГ-31. І систем протиповітряної оборони, і систем радіолокаційного і космічного зв'язку. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що щодо питань стратегічних ударів по території Російської Федерації або території тимчасово окупованої України, за цей рік Україна показала доволі такі потужні результати. Знов-таки треба не зменшувати, як то кажуть, оборотів. Є певні позитивні з боку того, що українці зараз налагоджують вже серійне виробництво певних ударних дронів, які можуть літати на відстань понад 1000 кілометрів. Взагалі в Україні тут слід зауважити, що Україна давно вже експлуатує БПЛА, безпілотні авіаційні системи, які можуть літати на відстань до 3000 кілометрів і нести там корисне навантаження до 100 кілограмів. Але, безумовно, навіть з такими можливостями треба не забувати про розвиток власної галузі. Ми бачимо, що зараз Нептуни наші вже б'ють не тільки по кораблях, а можуть бити і по суходолу. Вже є ефективне застосування. Ну і знов-таки треба звертатися і спілкуватися з нашими західними партнерами щодо дозволів на використання, наприклад, таких ракет «Атакамс» по аеродромах Російської Федерації. Тут важливо вибивати безпосередньо самі літаки на аеродромах і безпосередньо знищувати знаряддя і обслуговування. До речі, Wall Street Journal написала, що Україну та Росію очікує смертельне літо. Жодна зі сторін не досягне вирішального прориву, тим не менше. А як ви бачите ситуацію? Дійсно, Україна зараз виготовляє багато дронів, дуже багато. Розвиває РЕП. F-16 ось мають з'явитися в українському небі. Як це має вплинути на ситуацію? І чи говорити про таке вже смертельне літо, як про це пишуть американські медіа?
На мою думку, зараз головною задачею є стабілізація лінії фронту для того, щоб ворог додалі не міг просуватися. Це можливо за рахунок отримання літаків F-16, які будуть використовуватися для віджинання російської авіації, для того, щоб вони не скидали каби. Тому що ворог знайшов таке дуже слабке місце і завалює великої кількості кабів. І давайте визнаємо, що насправді протидія проти кабів можливо тільки по знищенню російських літаків. Тому що та кількість понад 3000 кабів на місяць протиставити протиповітряну оборону, витрачати ракети, потім не мати чим збивати Х-101, там крилата ракета або там ті ж саме калібри або кінжали. Насправді це те, що намагається зробити ворог. Тим не менш, слід зауважити, що крім стабілізації лінії фронту, треба завдавати стратегічних ударів вже по території Російської Федерації, тому що ми бачимо, за цей рік насправді велика кількість ударів було зроблено, і є ще велика кількість цілей. Знов таки, більшість стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації, які долучені, наприклад, до виробництва авіабомб або крилатих ракет, це зона враження до 1000 кілометрів. Тобто те, що в принципі доступно для наших власних можливостей і для можливого отримання західного озброєння. Тут слід зауважити, що якщо ми кажемо про російські аеродроми, то більшість аеродромів взагалі, які Росія активно експлуатує, знаходяться в зоні до 300 кілометрів. А взагалі в Росії після розпаду Радянського Союзу залишилось близько 250 аеродромів, з яких на 2010 рік залишилось 70 і 26 вони прозвели модернізацію, планували експлуатувати взагалі тільки 26 аеродромів. Тобто це не така велика кількість в порівнянні для того, щоб нанести такі доволі потужні удари по стратегічних можливостях Росії. Класна інформація. Дякую, що ділитеся. І ще от наприкінці нашої розмови я хотіла у вас запитати про захист рашистів від українських дронів. Річ у тім, що Defense Express пише, що зараз росіяни хочуть створити нові засоби захисту від дронів для своїх зенітно-ракетних комплексів. А чим вони захищаються зараз? Ми, звісно, тішимося, що це не завжди ефективно. А скажіть, йдеться про якийсь принципово новий захист? Як же оця їхня стріла 10, чим вони захищаються? Давайте почнемо з того, що в принципі Росія пропонувала як протидію БПЛА систему, якщо не помиляюсь, «Панцир» і «Тор». Знов таки, це система протиповітряної оборони, більш сучасна, як називають Російська Федерація, але слід зауважити, що наприклад, система ТОР страждає на проблематику щодо включення в автоматичному режимі і відключення системи свій-чужий, що дозволяє їй знищувати будь-які повітряні цілі, які вона знаходить в режимі автоматичному. Тому ми бачимо часте збивання там friendly fire з боку Російської Федерації. Вогонь, так. Вони про нього часто пишуть так. Далі, повертаючись до системи «Панцир». Система «Панцир» була побудована на шасі КАМАЗ, і певні проблематики є там. Зрозуміло, що комусь треба було виграти тендер, і вони поставили її на базу КАМАЗ, і ми бачили неодноразово, як цей «Панцир» падає на бік при, наприклад, заході на поворот. Але тим не менш, тут важливим є функція щодо радіолокації цієї системи. І знов таки, повертаючись до сирійської операції, тоді Росія активно гатила по зграях птахів біля аеродрому і ніяк не могла виявляти безпосередньо самі безпілотники. Знов таки, повертаючись взагалі до радіолокації з радянських часів, радіолокація свого часу була трохи поцуплена в Сполучених Штатах на початку 60-х років, тому в Росії так активно розвивалися загоризонтні РЛС, які в світі відмовилися від них, тому що використовують здебільшого супутникові можливості. Але знов таки щодо радіолокації слабких місць, для порівняння, літак А-50 дальнього радіолокаційного виявлення російський не міг виявляти висоту цілі. Тобто він міг бачити азімут, він міг бачити напрямок, але не бачив висоту цілі. Тобто доволі важливий фактор для прийняття рішення щодо знищення будь-якої повітряної цілі. Тобто у цій поцупленій історії вони так і зависли, дайте я вас перебиваю. Тобто там західні технології пішли вперед, набагато далі вперед. Західні технології пішли далі, а Росія залишилася з спробою Кулібінщини зліпити щось для того, щоб все ж таки показати аналогів. Тому, в принципі,
Тут є важливим аспектом. Зараз, поки Росія знаходиться ще на помилках Радянського Союзу, експлуатує велику кількість засобів, які вони отримали в спадщину від Радянського Союзу. Китай їм не може допомогти, тому що Китай теж певні проблеми з радіолокацією, певні проблематики, наприклад, з тими ж самими авіадвигунами. Тому, в принципі, головною задачею зараз це долучання наших західних партнерів до загальної інформації, що все ж таки Росія технічно слаба, і саме зараз можливо перемогти її за рахунок, наприклад, знищення важливих таких об'єктів і можливості Росії. Дуже вам дякую, пане Анатолію, за коментарі. Дякую, що вийшов на прямий зв'язок зі студією. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, спілкувався зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.